У Черкаській міській раді відбулось перше засідання регіональної ради ордену Святого Пантелеймона. Учасники засідання обрали голову, заступника та секретаря. Відтак їх ознайомили з історією відзнаки, яка вручається медикам за професіоналізм та милосердя. Головою регіональної ради ордену Святого Пантелеймона став Всеволод Кульчаковський. З його слів, відзнака присуджується за гуманістичну та благородну діяльність у галузі охорони здоров'я. Це відзнака, яка вже існує більше 10 років. Вона невпинно, скажімо так, розширює перелік тих номінацій, які присуджуються фахівцям в різних напрямках галузі медицини. І на сьогоднішній день перелік номінацій складає 12 номінацій. Процедура пошуку та висунення кандидатів на отримання відзнаки покладається повністю на регіональні ради, каже Лілія Маліщук. Саме тому у складі є представники міської ради та облдержадміністрації. Місто представлено головою, а заступник регіональної ради повинен бути представником області, тому що ми повинні йти одною командою. І я думаю, що в місті Черкаси дуже багато обласних закладів, як і по області, і досить достойних багато представників медичної галузі, і не тільки. Тому хто краще знає про них? Звичайно, представники обласної державної адміністрації. До складу ради увійшло 11 осіб, серед яких представники духовенства, медіапрацівники, журналісти та громадські діячі. Секретарем призначили Марію Волошину, а заступником голови – Тетяну Бондар. Пані Тетяна каже, зараз лікарі потребують особливої уваги. Такий, знаєте, святий заступник, як Пантелеймон, це той, кому хірурги моляться перед операціями тяжкими. Я так думаю, що і військові медики, які зараз також на передовій, і разом із нашими лікарями цивільними, тому що Черкащина відносно благополучна, відносно спокійна, але це не означає, що вона не приймає безпосередньої участі в наданні медичної допомоги, скажімо так, тим, хто цього потребує. Сказати дякую лікарям вважає за потрібне і Лілія Маліщук, адже кожен український медик у складний час продовжує рятувати життя. Вони – надійний тил. На сьогоднішній день вся держава наша перебуває в такому стані, що зусилля кожного дуже важливі. І я думаю, що саме сказати спасибі, дякую і нагородити таких людей, які докладають багато-багато зусиль, свого часу, енергії, свого професіоналізму, сміливості. Я думаю, що це дуже важливо. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.